бур'яни підеш? Нащо тобі? Нащо тобі ті бур'яни, скажи мені? Що ти там у них забула? Що там, щось для котів корисне є? Вибрали ми сьогодні під хмари гуляти. Трошки відгриміло. Да, відгриміло. Покапало. І ми пішли гуляти з Каші. Пішли маленькі. Ну, здрасте. Тільки скажеш, пішли гуляти, а зразу валяться. Ну, що за кіт? Що, пі-пі? Іди давай. Іди, маршир. Колесо є. А ми ще не лазили сюди. Отак. Отак. Беремо якісь чергові висоти. Да, малий? Ну, паси трошки, ти побігла. То щось вже накрапати починає. Це буде не дуже добре. Не дуже добре буде. Якщо піде дощ. Ми з тобою, Кася, намокнемо. Що, ти хочеш намокнути? А, дитина? Шкідлива дитина. Шкодна. Правильно казати, мабуть, шкодна. Я це буду валятися на дошках. Дома тобі нема на чому валятися.